На Дніпропетровщині із 1 вересня мають вимкнути аналогове телебачення, замість нього включити цифрове. Перехід на цифрове мовлення – це виконання європейських домовленостей. Процес триває давно і болісно, адже цифрове покриття є далеко не скрізь по Україні. Перший експеримент по відключенню провели вже в Києві і Кіровоградській області. Експерти кажуть, досвід можна вважати успішним. Більшість людей переходу не помітили, хоча нам відомо, скарги все-таки були. Складнощі виникають у невеликих містах і селах, де люди мають застарілу техніку, відсутні кабельне телебачення та й сам цифровий сигнал. Тож, крім телетюнера, людям треба купувати додаткову кімнатну антенну, яка ловить дециметровий діапазон хвиль. Регіональні телеканали, які ще не мають ліцензії на цифрове мовлення, з ефіру не зникнуть. До кінця року будуть транслювати свої програми через аналог. Далі зможуть придбати цифрову ліцензію або перейти на інший спосіб передачі сигналу. Як виняток, залишать аналогове телебачення у прикордонних місцевостях та у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Отже, 9-й канал залишається із вами і надалі. Очень много обеспокоенных граждан, которые говорят о том, что мы можем оказаться без телевидения вообще. Понятное дело, что такого быть не может и такого не произойдет. В больших городах, как показала практика, в Киеве уже целый месяц не существует аналогового способа передачи сигнала, там только цифровые сигналы. В общем-то, этого перехода никто и не заметил. Все как смотрели свои программы любимые, так и смотрят. Каналов много, сигнал хороший, изображение хорошее. В общем, одно сплошное удовольствие.